Приємно згадувати ті моменти, коли ми дійсно розпочинали перший проєкт бюджету участі. І саме ми подали, громадська організація «Мій двір», подали проєкт на посадку деревець. Сакури, дуби і так далі. І хочу сказати, що саме і заради рішення міської ради ми реалізували цей проєкт. Тоді ми були на крок від неуспіху, але так розпорядилися боженьки, щоб ми дійсно посадили ці сакури тут. 27 сакур тут посаджено на бульварі Незалежності. Ще це 30 штук було 3 роки тому посаджено на площі Героїв і одна біля приміщення міської ради на вулиці Франка. На другий рік побачили люди, що ми це дійсно робимо для міста, вирішили нам допомогти. І завдячуючи викладачу біології нашої гімназії, тоді гімназія імені Дмитра Бахмутюка, Галина Терпак-Лойош, зголосилася і їй допомогли також придбанні сакур з Мукачева. От якраз ми переживали, що дерева не приживуться, тому що це ми пізно реалізовували цей проект, але в катках вони були закуплені і різні види, побачите, різні кольори, тут посаджені різні види сакур, і вони прижилися. З любов'ю садили і, відповідно, з бажанням, щоб дійсно вони всі прижилися. Ні одна сакура не пропала. Ну, це гарно. Я уявляю собі, як це буде через декілька років. Ми от недавно буквально їздили до Ужгорода, там вони більші, вони в 92-му році садили ці сакури. У нас вони тут як масово так посаджені. Саме 3 роки тому, 2 роки тому в інших локаціях. Цьогоріч ми також плануємо брати участь у проєкті бюджету участі. Минулого року був дуже важкий рік. Ми перемогли в тому, що мали топіарі встановлювати. Але так як бюджет дуже був, недоотримувався бюджет в зв'язку з коронавірусом, ми дійсно відмовилися, тому що це красиво, але це було не на часі. Зараз я вважаю, що ми будемо брати участь у проєкті бюджету участі і надіюсь, що громада Калуша, побачивши, яка тут є краса, нам допоможуть і ми переможемо. Ми продовжимо садити дерева. Тому що це на роки. Це на роки для наших дітей, для внуків. І це гарно. А коли людина йде і бачить красу, вона відповідно себе почуває краще. З хорошим настроєм до роботи. Ми беремо приклад з гарних міст. І знаю, що через декілька років дійсно будуть приїжджати, в тому числі і до Калуша. Як до Ужгорода, так і до Калуша.